Останні змагання з плавання 2023 року відбулись у Сумах у суботу та неділю. Тут проходив відкритий чемпіонат області серед учнів. Марина Бездідько на цих змаганнях виступила у ролі головного судді. Вона розповіла про учасників чемпіонату. Гості приїхали до нас шостка по Ромни, 5 команд з Харкова та міста Суми. Взагалі у нас 230 учасників. Наймолодші – це 2015 рік народження та старші, молодші, старші – 2008 і старші. Сімох дітей на чемпіонат Сумської області привезла Людмила Ляхо з Сум. Пані Людмила тренує і дівчат, і хлопців. Хто кращий, виділити не може. Дівчата і хлопці, вони всі намагаються досягти того результату, яка, тієї цілі, яка перед ними стоїть. Сьогодні мене взагалі порадували результати. У мене дівчинка вчора Сушко Дар'я виповнила КМС. Сьогодні трошечки нам не вистачило на 100 спині, але я думаю, що все у нас буде впереду, буде дуже добре все. Це життя. Вони без цього вже не уявляють життя. А от Світлана Котляр, тренерка Харківської спортшколи Яни Клочкової, привезла у Суми 58 спортсменів. Як і Людмила Ляху, пані Світлана виступами своїх спортсменів задоволена. У нас є спортсмен, який на даних змаганнях виконав норматив кандидата в майстри спорту. Це дуже добре для нашого міста, яке не працює. Ми дуже задоволені. Є у нас, виконали перший дорослий розряд, перша дитина виконала. І маленькі діти, яких ми привезли, всі виконали юношеські розряди. Це для нас пік. Два змагальні дні. Юні учасники плили 50 метрів вільним стилем на спині брасом та батерфляєм. Долали 100 метрів цими ж видами плавання. А ще змагались на дистанції 200 метрів вільним стилем та комплексним плаванням. Семеро спортсменів пані Людмили усі завершили змагання з медалями. Вони вибороли 5 золотих медалей, 4 срібні і 4 бронзові нагороди. Спортсмені Світлани у Харків повезли 23 золотих, 34 срібні і 21 бронзову медаль. Усього за два змагальні дні юні плавці розіграли 180 комплектів медалей. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.